У Киргизстані взялися знімати історичний мюзикл вперше у Центральній Азії. Усіх деталей продюсери не розкривають, кажуть лише, що за основу візьмуть маловідомі місцеві легенди 18-го сторіччя. Актори виконуватимуть як уже улюблені киргизами пісні, так і кілька нових композицій, написаних спеціально для фільму. Для виконавців вже придбали зо 200 традиційних предметів одягу – від взуття до головних уборів. Назвали мюзикл «Піснею дерева».